Річні дива, неочікувані подарунки, безмежна любов та увага очікує усю малечу в новорічні святкові дні. Низку зимових свят відкриває День Святого Миколая. За традицією, в цей день батьки вночі кладуть дітям подарунки, зберігаючи у таємниці свою причетність, для того, щоб діти вірили у чудо, звершуване Святим Миколаєм, і вчилися милосердю в святого. Вже 10 років поспіль телеканал «Тава» ініціює проведення телемарафону «Дарунки Святого Миколая», об'єднує небайдужих людей навколо проблем і потреб наших дітей. На поріг заходить щире свято, радість в наших душах і серцях. У квартирі кожній, в кожній хаті усмішки у поглядах і словах. Магірять в серцях благословення і пісні лунають на добро. Милосердя, щире і веселе, всім приносить спокій і тепло. Добрий вечір усім родинам, добрий вечір усім, хто обов'язково проведе з нами наступні півтори години. Учасники марафону допомагають дітям з особливими потребами, дітям-сиротам або позбавленим батьківського піклування, соціально незахищеним, тяжко хворим. За час існування телемарафону у ньому взяли участь десятки людей, організацій, державних та комерційних установ, органи державної влади. Звичайно, силами команди одного телепроєкту неможливо охопити усіх дітей Полтавщини. Для учасників здійснення хоча б однієї дитячої мрії – справжній успіх. В такі хвилини розумієш, що і кореспондентам, і координаторам, і ведучим варто робити цю добру справу. Телепроєкт «Дарунки Святого Миколая» не залишає байдужим жодне людське серце, що відгукнулося на заклик марафону.